В дитячій лікарні залишається четверо дітей, які постраждали через російську ракетну атаку. Також медики Дніпра продовжують лікарювати 23 дорослих пацієнтів. У поранених черепно-мозкові травми, мінно-вибухові та осколкові поранення, переломи. Фізичний стан постраждалих поступово нормалізується, водночас з відновленням психологічного здоров'я все складніше. Багатьом знадобиться допомога фахівців, говорять медики. Одна з дивовижних історій порятунку в нашому наступному сюжеті. На цих кадрах пані Людмила. Жінка дивом вижила після удару російської ракети. Кілька годин, поки її зняли рятувальники, лежала на маленькому шматку стіни, що залишився від її квартири, придавлена плитою, і намагалася подати знак рушником. Я нічого не чула, відчула зразу великий сильний удар. Мабуть, втратила свідомість, бо відкрила очі, то висіла на козирку на маленькому. На 9-му поверсі було дуже страшно, звісно. Я подивилася, що в мене дві ноги придавлені. Я почала витягувати одну ногу потихеньку, мені вдалося, а друга була так придавлена, що витягти не мала. Ну, я бачила, що приїхали спасателі, і я вже так подумала, раз я жива, значить мене спасуть. У жінки поранені голова та обличчя, а також травма ноги. Спостраждали у лікарні постійно хтось із рідних. Зараз чергує онука. Була у себе вдома разом з дитиною та чоловіком. Ми почули сильний вибух. Потім побачили в соцмережі, що написали, що це район, де живе наша бабуся. Туди одразу поїхали мої батьки, батьки чоловіка. І почали шукати. Навідав пані Людмилу і син Максим. Чоловік нині боронить країну на одному з найгарячіших напрямків – під Бахмутом. Я переживала за його, а він переживає за мене. Обійняв, сказав, мама, ти дуже щаслива. Тобі так повезло, що ти стала жива. До однієї з лікарень Дніпра після ракетного удару по багатоповерхівці доправили 32 людини. Троє були у вкрай важкому стані. Поранення були несумісні з життям, кажуть медики. Вони померли впродовж години. Зараз на лікуванні ще 19 постраждалих. Важкі поранення, черепно-мозкові травми, травма грудної клітини, черевної порожнини, травма кінцівок, обломки, уламки бетону, уламки металу, скла – все доставали з цих пацієнтів. На жаль, це велика трагедія, і наше завдання з нею впоратись, врятувати ті життя. Дівчину 19 років готуємо до направлення до лікування за кордон до Польщі. Лікарюють медики 27-річну Катерину, яку доправили до них з сильним переохолодженням. Вона провела на морозі під завалами майже добу в топі та легінсах. Температура її тіла була 31 градус. Нині її фізичний стан стабілізувався, але психологічний – важкий. Так само, як і 23-річної Насті. Дівчина дивом вижила, але її батьки загинули. Психологи кажуть, усвідомити таке і пережити важко. Особливо тим, хто втратив близьких і постраждав сам. Таким людям просто необхідно відновити відчуття, що їхнє життя триває. Воно було до трагедії, є зараз і буде після. І якнайперше, постраждалі мають проговорити свою історію. І не один раз. Цю історію як певний такий наратив, який має початок, середину і кінець. Важливо, щоб було, ну, ніби як зав'язка у цієї історії, сама травматична ситуація, і потім, щоб вона завершилася нашій психіці, для того, щоб цю травму перетравити, ніби упакувати її. Пережити гостру психологічну шокову травму і отямитися дуже нелегко, говорять фахівці. Біль, лють, розпач – це неможливо, це сон. Те, що люди зараз переживають – це нормальна реакція на ненормальні умови, в яких вони опинилися. Тому психіка намагається відгородитися від реальності, аби захиститися. Я взагалі не розумію, як можна таке творити. Це просто нелюдські поступки якісь, ненависть якась і злоба. Ну, як так можна поступати з людьми? Ну як? Як взагалі людина може так поступати? У мене це не вкладається в голові. Це таке варварство. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал відкритий.